Боже, чего я падаю? Да я. Господи боже, слава богу, я с собою камеру взяв. А ще більше, якщо вона втратиться, в мене є ще одна. Ну, треба поки що зазняти, що тут є. Привіт. Привіт. Пс. Це що було? Я не розумію нічого. Треба швидше тікати, йо-моё! Слабо я собі дігл взяв собою. Desert Eagle. Провалюйте! Треба ліпше двойні золоті дігли взяти. Або ще ось ті пушки. О, мощний заряд. Провалюйте! Вони що, привиди? Ай! Що так темно? Я нічого не бачу. Куди я провалився? Закинути за колісся. О, воно теж поломане. Поможіть! Поможіть! Ай, треба взяти. О, вже ліпше. Ні, не ліпше все-таки ж. Треба щось інше взяти. О, фонарик. Вже легше. Фух. Треба йти. Це єдиний вихід. Та ну. Може я зможу чимось поламати. Може тут щось є. Спасіть мене. Господи боже. Я не можу. Я вже б'юсь і головою, і сокирою. Сокира? Звідки вона у мене? Та ну, я нею можу вибратись. Вибирайся. Та ну, я що, провалився з того світу сюди? Це просто безкінечний лабіринт. Пістолет ще дійшов, слава Богу. Точно, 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 швидше, швидше! Що? Звідки ця штука? А-а-а, йо-моё! Йо-моё, я ранений. Прямо в ногу. Ах, послизнувся ще після цього, коли дощ був. Ах, господи, боже, боже, господи. Треба брати щось. Тут же виходу нема. Там хагі-вагі, а там цей. Офіційний трейлер Backrooms відбудеться 23 грудня у 18.20.25. Не пропусти.